Вулиця Соборна, от пішов перший сніг і вже білий випав. І ось вона як не освітлювалась від сільради до кладовища, так і не освітлюється. Ну, зараз сніг світліше стало. І ось сніг дав. А так фонарі і в сільраду звертався, і до депутатів, і на Петропавлівський, Борисоглебський писав. Ну, ось фонарі. А освітлення починається від сільради і туди далі, там світодіодні ліхтарі вже. А тут тільки от машинами освітлюється. Ось так. Що робити, я не знаю. Куди ще звертатись? В сільраду звертався, щоб включили освітлення. Ні. Не знаю, що. Ось так. А сніг іде. І зразу стало. То взагалі було темно. А тепер хоч світ від цих. А тут ось так. Парк. ЖК Львівська, і тут уже діти цих сніговиків ліплять. Перший сніг, він вже мархає. Ось таке. Такі сніговики. Всі так радуються. Багато людей. Ось. Так що ось так. Красиво. Да, ідея так і багато. Іде. Вон, перший сніг і так ось тут. Так що багато. Всі вийшли. Перший сніг і всі вийшли. Вон воно як. Ось такі ялинки. Гора. Ось так тут. Гора так. Ось тут так. Львівська 1А будинок, отак. Машини стоять. Ось так. Ось так. Ось така краса. На соснах такий сніг. Вообще, красота. Такі машини всі. Ой.